На Закарпатті судитимуть підприємця із Тячівщини, якого обвинувачують у фальсифікації документів і намаганні вивезти до ЄС заборонену для експорту деревину. До суду скеровано відповідний обвинувальний акт. Як з'ясувало слідство, бізнесмен мав на меті незаконно експортувати до Угорщини партію свіжоспилених лісоматеріалів, заборонених до вивезення за кордон. Для організації експортної операції чоловік вніс неправдиві відомості у ряд офіційних документів, зокрема фальсифіковані дані містив і сертифікат про походження деревини, відповідно маючи який, водій мав підстави для експорту партії лісоматеріалів за кордон. Обсяги цієї партії склали 41,5 кубометр. У квітні чоловіка затримали на митному посту Тиса. Співробітники управління Служби безпеки України в Закарпатській області, які і проводили досудове розслідування. Обвинувальний акт щодо цього правопорушення вже скеровано до Ужгородського міськрайонного суду, де і триватиме подальший розгляд цієї справи.